Батьки та педагоги гімназії у селі Даничів проти того, аби заклад перетворили на початкову школу. Чеські благодійники виплачуватимуть гроші переселенцям, які проживають в Рівненській тергромаді. У міському бюджеті Рівного немає грошей на очистку озера Басів-Кут. Родині загиблого рівненського волонтера Сергія Ільчука передали нагороду «Янгол перемоги». Ваш регіон є дуже важливий стратегічний, тому що тут відносно безпечно. Багато бізнесу, який був на сході, сьогодні релокувався сюди. І тут дуже важливо створити правильні умови для того, щоб цей бізнес швидко розвивався. Одна з найбільших потреб – це про потребу зерна, яке застряло сьогодні в Одесі. Ми його не можемо вивезти, але якщо б ми могли це зерно переробити в борошно, відповідно, з однієї тони зерна стає 350 кілограм борошна, його і швидше вивезти, його і краще можна зберігати. І відповідно, таким чином, якщо б ми тут могли налагодити виробництво борошна, поставити декілька млинів, закликати компанії, які би це могли бути, які могли би приїхати сюди, це вирішить вже якусь часткову проблему. Дефіциту солі на Рівненщині не буде навіть попри припинення роботи підприємства «Артемсіль» на Донеччині. Місцеві роздрібні торгівельні мережі та виробники вже налагоджують шляхи постачання продукції з сусідніх держав, а також зі Львівщини, де збираються збільшити обсяги видобутку солі. Найбільше від початку війни з-поміж продуктів харчування зросла ціна на гречку, а влітку на ринках області поменшає томатів та баклажанів. Про це Суспільному розповіли керівники Департаменту економічного розвитку і торгівлі та агропромислового розвитку Рівненської обласної військової адміністрації Костянтин Мокляк і Надія Переходько. Повна версія розмови, присвяченої темі продовольчої безпеки області, вже доступна для перегляду на YouTube-каналі Рівненського Суспільного. Виробники, а також роздрібна мережа налагодили контакти, завозяться постачальниками, завозяться достатні об'єми солі з країн Європейського Союзу, таких як Польща, Румунія, Словаччина. І на сьогодні дефіциту солі немає, дещо змінилися ціни. На сьогодні в порівнянні з тим, які були місяць назад, є невеличке зростання, але ринок відрегулює ціну. Те, що поставляла Херсонщина на західні регіони, наприклад, там томати, перець, баклажани, воно в Рівненській області не забезпечиться, ці обсяги. Свіжих овочів буде достатньо, тому що і тепличні комбінати протягом року у нас в області нарощують виробництво помідор і огірків. Ну, буде, мабуть, на ринку томатів у нас в цьому році менше. Батьки та педагоги гімназії у селі Даничів Корільської тергромади проти того, аби ступінь закладу понизили та перетворили його на початкову школу. Сьогодні в гімназії відбулися збори, на яких вони висловили свої претензії представникам відділу освіти. Зокрема, людей не влаштовує те, що після реорганізації закладу учням 5-9 класів доведеться їздити у сусіднє село Копитів. Моя дитина, яка буде закінчувати 4-й клас, буде змушена переїхати в інше село, відвідувати іншу школу. Вона буде змушена їхати приблизно 8 кілометрів далі, де я не зможу надати ніякої не допомоги, не підтримки в разі якоїсь небезпеки. Моє прохання одне – відтермінувати. Відтермінувати і дати час для якихось інших змін. Нині у Даничівській гімназії навчається 68 учнів. За словами директорки, така кількість не є критично малою, аби заклад понижувати у статусі. Тим більше під скорочення підпадає 13 педагогів. Яка їхня далі доля, ну, говорить про те, що вони будуть працевлаштовані в інших школах, але реорганізація торкається всіх шкіл Корецької громади. Тобто десь працевлаштуватися – це, звичайно, буде неможливо, тому що там є свої педагоги, і будуть скорочуватися години. Ну, звичайно, так і вчителі кажуть. Це нас чекає Польща. На зборах керівництво освіти тергромади закликали не поспішати з реорганізацією, адже у Верховній Раді у першому читанні прийнято законопроєкт, який суттєво змінює підходи до організації навчального процесу на час воєнного стану. Крім того, школа в Копитові не має шкільного автобуса, відтак учням з Даничева доведеться їздити у маршрутках.
Наразі автобуса немає. Безпосередньо той, що був автобус у закладі, забрали на потреби ЗСУ. І якби ну зовсім інша ситуація. Ми це розуміємо, як депутати ми це розуміємо, але ж процес якби обговорення ми маємо пройти. Ми маємо всі заклади послухати, вислухати, позицію зрозуміти. І в кожній школі просять відтермінувати. Ну якби де доцільно ще якби залишити? Звичайно, що можна і треба, і варто йти на зустріч, а де ну недоцільно. Ніхто нічого не закриває, ніякі школи. Проводиться, як і по інших школах, обговорення по поводу тих ризиків і викликів, які мають школи. В першу чергу це пов'язано з малою наповненістю класів, відповідно браком фінансування. Реорганізацію гімназії має затвердити Корецька міська рада. Втім, проєкту рішення наразі немає, його має підготувати відділ освіти. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. У трьох дитячих садках Здолбунова змінили керівників. Про це повідомив міський голова Владислав Сухляк. Мова про Ладоньки, Дзвіночок і Чебурашка. За словами Владислава Сухляка, попередні керівниці були пенсійного віку і звільнилися за власним бажанням. Мною було прийнято рішення тимчасово, тобто виконуючим обов'язки, назначити в садочки, ті, що ми назвали, зовсім інших людей з відповідною освітою, не з числа працівників, так як того хотів колектив по Ладоньках, тому що лобівали одного кандидата. Для того, щоб, будемо говорити, в колективі вийшли з зони комфорту. Зони комфорту в першу чергу, тому що ми ще раз наголошуємо, це комунальний заклад. Нагадаємо, у п'ятницю ми повідомляли про призначення нової керівниці у дитсадку Ладоньки. Тоді частина колективу була ним незадоволена, адже вони розраховували, що новою директоркою стане їхня колега. Також люди поскаржилися, що на зустрічі з колективом Владислав Сухляк спілкувався на підвищених тонах. Він просто настільки себе вів недостойно. Він кричав, він просто... Знаєте, в нього, я так зрозуміла, якісь такі диктаторські методи спілкування і управління. Ось це ми відчули на собі всі. Правда? Так. Це були крики. У нас немає якихось доказів. Навіть того, що вчора Владислав Олегович кричав. Ми встигли дістати мобільні телефони, він сказав, записуйте, я ще на камеру повторю. Це негідне, справді, поводження з людьми різного віку. В першу чергу, мені здається, негідне поводження з людьми старшого віку. Міський голова знає тактовність, дипломатичність, як себе поводити. Але при тому, коли ми прийшли в колектив, перед тим, що ж була зустріч в мене на дорозі ще для міської ради, коли колектив, половина колективу точно прийшла, їх багато. Звичайно, жінки почали шум піднімати і все інше. Ніхто не перекрикував, не кричав, не повишував до них голос, тільки в єдиному випадку, щоб заспокоїлися, прийняли рішення і почали працювати. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Бомбосховище Рівненського пологового будинку продовжують облаштовувати для його повноцінного функціонування. Наразі там, де обладнують операційні, прокладають електропроводку, вкладають плитку та встановлюють системи вентиляції. З початком повномасштабного російського вторгнення укриття було готове для того, щоб у разі небезпеки прийняти людей. Втім, для довгого та комфортного перебування потрібен був ремонт. Міський голова Рівного Олександр Третяк розповів, що бюджет на облаштування бомбосховища складе щонайменше півмільйона гривень. Усі роботи планують завершити за 2-3 тижні. В першу чергу є певні вимоги до покриття стін. Ви бачили, там буде і передопераційна, і операційна. Вона вимагає, ну, скажімо, чистих, стерильних умов. Всі ці покриття витримано. Сьогодні там уже є плитка. Довелося проводити і відновлювати систему електричного забезпечення, систему водозабезпечення, створювати водовідведення. Приміщення буде безпечним для перебування людей в укритті, а також приміщення буде, зможна буде в приміщенні надавати пологопомічну допомогу. Від сьогодні переселенці почали реєструватися, аби отримати грошові виплати від чеської організації «Людина в біді». 10 консультантів працюють у Рівненському ЦНАПі. Кажуть, люди підходять безперервно. Олена Нежибовська приїхала з Сєвєродонецька. Пробули там місяць, 2 квітня приїхали сюди, в місто Рівне. Наразі знаходимося в ЦНАПі, оформляємо допомогу чеську на маму. Допомогти, зняти житло, тому що наразі ми знаходимося у місті Рівно і в гуртожитку.
гуртожитку, а це, ну, я думаю, не завжди їх хочеться вже розуміти, де ми будемо перезимувати, тому що там все зруйновано. Ми працюємо тут у ЦНАПі, дуже дякуємо цьому приміщенню, цим людям, хто нас приймає. Ми працюємо з 9 до 16.30. Сума на одну людину – це 2220 гривень. Програма розрахована на 3 місяці, тобто одна людина отримає одну виплату, помножену на 3. Стосується пропозиція жителів Рівного і Косилова. Прийматимуть заявки до 24 червня. Виплата зазначеної допомоги організована чеською благодійною організацією «Людина в біді», власне, в співпраці з обласною військовою державною адміністрацією і з Рівненською міською територіальною громадою та сервісною службою в Рівненській області. Організація просить підходити з оригіналами документів, які посвідчують особу, з оригіналом документів про те, що особи є внутрішньо переміщеними особами. Одна особа заповнює інформацію на всю родину. Реєстрація не гарантує отримання грошей, каже представниця організації. Пріоритет надаватимуть родинам з пенсіонерами та людьми з інвалідністю. Хто вже отримав інші виплати, має менше шансів. Через 2-3 тижні приблизно після закінчення реєстрації, після 24 числа, ми надсилаємо інформацію до банку українського, Ощадбанку, і вони будуть надсилати від себе смс-повідомлення з кодом, це 10 цифр, код грошового переказу. Тобто картку оформлювати не треба. І отримавши це повідомлення, можна в будь-якому відділенні Ощадбанку отримати цю виплату. І треба мати теж оригінал посвідчення, з яким реєструвалися тут у ЦНАПі. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Як зробити із водойми, яка була в катастрофічному стані, перлину міста? Це питання до, скажімо так, залучення величезних коштів. Місто самотужки не справиться, щоб профінансувати роботи по фільтрації, по очистці цього водосховища і цієї рекреаційної зони. Залучившись тільки підтримкою міжнародних організацій, коштів ззовні, міський бюджет, таким чином ми зможемо привести до ладу дану локацію. Ми минулого року ще мали певні напрацювання, певні кошти для очищення даного водоймища навіть закладались. Але на даний момент війна і всі капітальні видатки, вони не проходять. Говорити про очистку озера зараз, ну, це все одно, що говорити про запуск космічного корабля ще десь з нашого міста в космос. Сергій Ільчук проживав у селі Колоденка. Працював виконробом на будівництві, мав дружину, доньку і 5 синів віком від 19 до 2 років. Одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії чоловік став волонтером і почав регулярно їздити на лінію фронту, щоб рятувати людей. Казали, були і гради прилітали, і все. Каже, просто один випадок був, каже, як прилетіло, каже, думав, ну все. Потім бачу, розвиднілося. Каже, їду далі бігом. Казав, каже, бачу, стоять наші солдати. Ще буханка хліба, каже, є. Думаю, зупинюсь, дам хоч буханку хліба нашим солдатам. Каже, кричать, втікай звідси бігом. Отакий він був. Ну, такі він був, казали хлопці. Каже, сірий, валим звідси, бігом. Каже, він стає, хліб віддає. Ну, такий він був. Вікторія Ільчук пригадує, на початку березня чоловік вирушив у свою 6-ту за ліком поїздку. Біля селища Бородянка автомобіль з червоними хрестами і позначкою «Евакуація» потрапив під масований обстріл. Там просто такі дири в машині, вони стріляли з усього, що було, мабуть, там з двох сторін дороги вони, виходить, стріляли. Він зумів, бо електропривід сідушка, він зумів розложитися, він всліпу так розвертався і належачи виїжджав звідти. І весь цей час по ньому стріляли, вже він був поранений, але він зумів виїхати ще. Зупинився далі там, зустрівся з нашими. Наші вже зупинили йому, ну, кололи, зупиняли кровотечу і далі вже в родомишлі його оперували. Після операції Сергія Ільчука перевезли у Рівне. За кілька днів він помер у лікарні. Син Руслан, каже, встиг поспілкуватися з татом востаннє. Справедливий, працьовитий, мудрий, чесний. Багато ще хочеться, чого було б навчитися від нього, бо знаю, що не все перейняв. Що не встиг перейняти, це, ну, це мудрість.
яка в нього була. Він любив навчати людей, він ніколи нікого, ну, зразу там не виставляв якісь претензії, якісь скарги чи ще щось. Він навчав, завжди навчав, він любив навчати, він показував, як треба, як правильно. Голова наглядової ради всеукраїнського конкурсу «Благодійна Україна» Анжеліка Рудницька особисто приїхала до родини Сергія Ільчука, щоб вручити нагороду. Каже, дізнавшись історію рівненського героя, оргкомітет створив спеціальну відзнаку «Янгол перемоги», щоб вшанувати його подвиг. Україна повинна ставати сильною, а сильною її роблять саме особливі люди, ті люди, в яких є принципи, ті люди, в яких є цінності, ті люди, які ставлять не себе понад усе і не нарцисизмом страждають, а ті люди, які готові жертвувати собою, своїм благополуччям. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. У Рівному за підозрою співпраці з країною-агресором викрили працівника прикордонного загону. Як повідомила речниця обласної прокуратури Оксана Жужельська, йдеться про цивільного працівника, який співпрацював з представниками російської армії. Слідством встановлено, що він збирав і передавав інформацію про відбір кандидатів на військову службу до прикордонного загону, а також про високопоставлених офіцерів Національної гвардії для їх подальшої ліквідації. Зв'язки з представниками російської армії чоловік встановив ще до початку повномасштабної війни. За словами Оксани Жужельської, затриманому вже повідомили про підозру у державній зраді. Тіла загиблих в ДТП, яка трапилася 3 травня поблизу села Ситне Дубенського району, вдалося ідентифікувати. Їх вже почали видавати рідним, повідомила речниця обласної прокуратури Оксана Жужельська. Станом на 7 червня родинам видали 21 тіло. Нагадаємо, ввечері 3 травня біля села Ситне на трасі Київ-Чоп зіткнулися міжнародний пасажирський автобус «Харків-Згожелець», бензовоз та мікроавтобус. Усі три згоріли. На місці загинули 26 людей, 12 травмувалося. Один з них помер в лікарні наприкінці травня. Наразі в медзакладах продовжують перебувати двоє людей. Як повідомив керівник Нацполіції області Олексій Камишанський, за попередньою версією, водій мікроавтобуса під час обгону попутного транспорту виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з бензовозом. Він перекинувся, водій автобуса не встиг загальмувати і врізався в нього, після чого трапився вибух. Як повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, ця ДТП найбільша в Україні за кількістю загиблих людей за останні 10 років. Фотографувати. Текст обнаружен. Текст обнаружен. Тоді фотографую. Загадне ставлене, ставлення інших. Це додаток для смартфона, який допомагає людям з порушенням зору розпізнати текст. Вчимо основи такої комп'ютерної грамотності, як працювати на комп'ютері, зареєструватися в соцмережах, працювати в соцмережах, в месенджерах, відкрити електронну пошту. Такі курси для слабозорих та незрячих проводять у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Зокрема, тут вчать, як користуватися смартфоном та комп'ютером, використовуючи різні програми та брайлівський дисплей. Людина може пальцем читати брайлівські символи, букви, і це в основному використовується для того, щоб редагувати документи. Відкрився ваш Word. Давайте створимо початкові налаштування. Змініть назву шрифта, з калібрів поміняйте на Times New Roman. А це комп'ютерні курси для всіх бажаючих. Пані Ірина – одна з тих, хто вчиться, як користуватися комп'ютером. Сугубо для себе, щоб не бути вдома, тому що вільно, багато вільного часу і тільки от спілкування, познайомились з людьми. Що вас навчили? Все, що я хотіла. Працювати в Word, працювати, набирати тексти і не тільки. Особливу увагу ми також приділяємо ще людям з інвалідністю. І от в минулому році у нас закінчилася реконструкція бібліотеки. Ми маємо покладену тактильну плитку для орієнтування людей з порушенням зору. Ми маємо облаштований пандус та ліфт для маломобільних груп населення. І ось люди, так, які пересуваються на кріслах колісних, їм раніше складно було потрапити до бібліотеки, а на сьогоднішній день це є можливо, тому ми запрошуємо до бібліотеки на комп'ютерні курси. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Традиційний велопробіг рівненських атомників «Вараж – Біле озеро» цьогоріч пройшов з благодійною метою. Такий захід колектив Рівненської атомної електростанції організовує щороку. Цьогоріч велопробіг влаштували з метою збору коштів на тепловізори для військових. За інформацією прес-служби Рівненської АЕС, у заході взяла участь найбільша кількість велосипедистів за всю історію існування – 300. Загалом для військових зібрали майже 90 тисяч гривень.